За 60 секунд покажемо, як виглядав Київ тисячу років тому та де саме хрестили Русь. Починаємо з Подолу. Ось головне торговище міста, його економічний та культурний центр. Нині тут контрактова площа. Аби потрапити сюди, потрібно було перетнути один з митних пунктів. Головний знаходився ось тут, на місці сучасної поштової площі. Десь там височіють Києво-Печерська лавра та Видубицький монастир. А ось Замкова гора або Хоревиця, ще один ремісничий центр стародавнього Києва. Гора Уздихальниця. Це той пагорб, до якого сьогодні примикає замок Річарда. Десь тут нині Андріївська церква і початок Андріївського звозу. Десятинна церква. Далі Михайлівський Златоверхий собор. До речі, це був перший храм на Русі, бані якого покрили золотом. Урочище Кожум'яки, нині славнозвісна Воздвиженка і гора Дитинка. Тут у нас Софіївський собор, а позаду них золоті ворота. Трішки лівіше – Ляцькі ворота. До речі, стояли вони на місці сучасного Майдану Незалежності. Ще один ремісничий посад середньовічного Києва – Копирів кінець. Ось тут в районі Львівської площі розміщувався третій в'їзд у Київ, так звана Жидівська брама. І нарешті, як і обіцяли, показуємо, де ж князь Володимир хрестив Русь. Історики кажуть, що це сталося на річці Почайна, яка в районі сучасної Лінської церкви впадає у Дніпро.